календарі 2 листопада, понеділок. Сонце зійшло о 6 годині 34 хвилини, захід о 16 годині 36 хвилин. Місяць у Леві, йде 22-га місячна доба. За народним календарем 2 листопада вшановується пам'ять святого Артемія. Головним провісником погоди цього дня було листя, що опадає. Якщо перший сніг ліг на суху землю до того часу, як дерева повністю скинули листя, то сніг скоро зійде. Поки лист з вишневих дерев не опаде, скільки б снігу не випало, зима не прийде. А ось якою буде погода 2 листопада, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 2 листопада 2015 року у Миколаєві та області ранок буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора, без опадів. Вітер західний 2-4 метри за секунду, атмосферний тиск 772 міліметри ртутного стовпчику, вологість повітря 44%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 1, плюс 6, а вдень – плюс 8, плюс 12. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в таких межах – плюс 1, плюс 6, а вдень – плюс 11, плюс 13. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овни. Овни сьогодні, на жаль, недалеко не в усьому зможуть покладатись на своїх партнерів по бізнесу або сімейному життю. Слухаючи фантастичні ідеї своїх близьких, не піддавайтеся їх занадто гострій критиці. Дайте людям помріяти. Об'єктивне обговорення планів на майбутнє краще принести на вечір, так як саме в цей час ваші співрозмовники будуть максимально налаштовані на діалог. Тельці. Тельці в цей день зможуть відчути потужний приплив натхнення і емоційний підйом. Хороший день для подорожей і нових вражень. Намагайтеся не піддаватися спокусі витратити всю зарплатню в один день. Інакше вже завтра ви пожалкуєте про витрачені кошти. Близнюки. Близнюки сьогодні протягом усього дня будуть кидатися від тверезого розрахунку до нездійснених фантазій. Намагайтеся знайти баланс між цими двома станами, інакше ризикуєте наробити чимало помилок. Раки. Раки будуть перебувати в стані повного душевного комфорту. Сьогодні ви можете приділити увагу не тільки своїй творчості, а й розкриттю творчого потенціалу своєї дитини. Задоволення ракам сьогодні гарантовано від теплого душевного спілкування з членами сім'ї. Леви. Левам сьогодні доведеться змиритися з усіма планами партнерів, навіть якщо самим левам ці здогадки здаються абсурдними і безглуздими. У цей день ви ніяк не зможете вплинути на ситуацію, а тому найкращим виходом стане продумування запасних варіантів. Ділові зустрічі виявляться найбільш продуктивними в другій половині дня. Діви. Діви в цей день опиняться в центрі загальної уваги. Можливо, вас чекає довгоочікуване суспільне визнання або висока оцінка ваших праць з начальством. Втім, не соромтеся відмовлятися від похвали, якщо ви вважаєте, що вона не заслужена. Щира скромність здатна ще більше підвищити вас в очах інших. Терези. Терезам належить приділяти якомога більше уваги своєму дому, проблемам членам сім'ї і потребам домашнього вогнища. Цілком можливо, що близькі оточать вас сьогодні небувалою турботою і любов'ю, яка втім матиме якийсь корисливий розрахунок. Ближче до вечора можливе відновлення контактів зі старими друзями та однодумцями. Скорпіони. Протягом усього сьогоднішнього дня скорпіони зволіють вести таємну діяльність, не розповідаючи про неї навіть найближчим людям. Утримайтесь від інвестицій в своїх заощаджень, а також від поспішних рішень про співпрацю з незнайомими раніше діловими партнерами. Стрільці. Для того, щоб захистити свої фінансові накопичення від чиїхось зазіхань, стрільцям сьогодні доведеться проявити твердість характеру і непохитність принципів. Навіть якщо майбутні витрати здаються вам привабливими, не поспішайте і кілька разів продумайте необхідність цих витрат. Другу половину дня стрільцям краще витратити на спілкування зі старими друзями. Козероги. Козероги в цей день можуть отримати несподівану пропозицію, пов'язану з кар'єрним ростом і збільшенням доходів. Приймайте рішення тільки тоді, коли ретельно зважите всі плюси і мінуси, але не звертайтеся за допомогою до когось із друзів. Увечері можна зайнятися вирішенням ділових питань і проведенням переговорів. Водолії.
Водоліям сьогодні відкриваються нові можливості та перспективи, як в професійному, так і в творчому плані. Не соромтеся звертатися за порадами до колег, партнерів або друзів, так як вони, можливо, зможуть підказати вірне рішення. Риби. Риби сьогодні будуть веселі і безтурботні. Зірки попереджають, що незважаючи на ваш настрій, ваші робочі обов'язки за вас ніхто виконувати не буде. А тому вам доведеться наступити на горло власній лінії і взятися за роботу. Зате вечір ви зможете присвятити відпочинку і розвагам. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!